І до нашого ефіру зараз долучається Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, друзі! Героям слава! Вітаю вас! Отже, Велика Двадцятка – один з небагатьох міжнародних політичних майданчиків, на яких Росія ще може озвучувати свої наративи, абсурдні наративи, такі, як от озвучив Лавров. Але вони це озвучують, як, знаєте, запрограмовані такі ляльки. Його висміяли. Чи можна вважати це політичним провалом для Росії, чи все ж таки їм все байдуже? Загалом, ми можемо це розцінювати не для Росії політичним провалом, як для Росії, так? А як, ну, мені особисто, що дуже потішило те, що була реакція миттєва світу. Бо ми дуже довгий час, знаєте, боролися за те, щоб в інформаційному просторі все-таки донести до широкого загалу, до світу те, що Росія вчиняє, ну, агресивні терористичні дії проти України. Особливо важким цей процес був до початку широкомасштабного вторгнення. І він мав пряме відображення в тій слабкій санкційній політиці, в тій недостатній взагалі налаштованості країн Європи та і багатьох тих самих членів Великої Двадцятки, ну, звісно, не всіх, якщо говорити про Китай, там дещо інша історія. Але поряд із тим, знаєте, вже на тлі того, що зал вибухнув такою емоцією, сміхом, реально сміхом на слова Лаврова, для мене особисто є свідченням того, що в багатьох усвідомості щось таки перевернулося, не щось, а усвідомлення є, що Росія – це агресор. А заява Лаврова, ну, я перепрошую, це просто, ну, не те, що так, і черговий сміх, але це черговий доказ того, що це просто дно, реально дно, і є до певної міри небезпека, що Росія скочується до не просто автократичного там режиму, до режиму, який характеризується повною відсутністю демократії, а закритого режиму. Це, як на мене, до певної міри і небезпека, тому що буде дуже тоді складно з такою Росією співіставати, бо її ж з карти світу подіти буде нікуди, вона буде залишатися. Інше питання, в якому вигляді, але оце закриття її, схлопування її в сенсі колишнього Радянського Союзу, а-ля колишній Радянський Союз, нам не додасть. І вона може закритися до такої міри, щоб її просто виключили зі складу Великої Двадцятки? Що для цього потрібно, щоб виключити країну, яка озвучує такі абсурдні, цинічні речі? Можна все зробити в теорії, але замітюваю, що до цього часу Росія не виключають навіть Радбез ООН. Складніше, те, там у неї союзники Китаю, це незмінні члени Радбезу. А в неї, послухайте, в неї і в Великій Двадцятці союзники. Я, чесно кажучи, ну, не бачу особисто якоїсь такої великої вигоди з того, що ми виключимо, наприклад, Росію з Великої Двадцятки. Якби ми виключили Росію з великої з Радбезу ООН, позбавивши її права голосувати по питаннях, які стосуються саме України, ну, хоча б в такому сенсі, це була б перемога. А те, що там Росія не приїде на Радбез ООН, чи не буде долучена до цього процесу, ну, слухайте, ми ж зараз фіксуємо випадки, коли вони виходять із договорів європейських, і це нам не додає. Тобто, я вважаю, питання не в тому, наскільки довго буде Росія в Великій Двадцятці чи ні. А от яка санкційна політика буде по відношенню до Росії, оце вже важливо. І тут дуже, ну, важливо б розуміти було б, якщо, наприклад, ухвалюються якісь комуніки, як то, наприклад, за підсумком Великої Двадцятки, змінити процедуру їх ухвалення. Але знову таки, вони не є обов'язковими для багатьох країн. Тут, знаєте, питання таке чисто політичне. Але те, що засуджує сьогодні Лаврова в такому дуже відвертому характері, відвертим способом, я вважаю це більшою перемогою, ніж формально виключити Росію з Великої Двадцятки. І цей сміх гучніший за офіційну заяву, яку фактично 100%. Китай і Росія заблокували. 100% абсолютно з вами тут погоджуюся. Китай-Росія. The Economist пише, що Пекін офіційно розлючений на Кремль через витік інформації про їхні переговори щодо постачання зброї. От дивно виглядає, звичайно, що країна, яка претендує на медіатора-миротворців, водночас постачає зброю РФ. А які перспективи цих домовленостей після цього? І навіщо це зробила Росія, якщо це Росія? Ви знаєте, в принципі, оця інформаційна кампанія, превентивна, яка називає її, для того, щоб Китай не постачав зброю Росії, вона правильна. Тому що не допускати намірів Китаю постачати Росії зброю не можна. Але на сьогоднішній день доведених фактів немає. Хоча в Китаї є потужності, вони мають доволі багато зразків зброї і боєкомплектів часів Радянського Союзу, які є назброєні в Росії,
бо Китай же взагалі розвивався як військово-промисловий комплекс продовження тоді часів Радянського Союзу. Але доведених фактів немає. І про це високопосадовці Сполучених Штатів Америки і інших країн чітко і внятно артикулюють. Поява подібних публікацій, як на мене, спрямована саме на те, щоб упередити такі дії. Чому я так говорю і так стверджую? Справа в тому, що Китай на сьогоднішній день переживає не найкращі часи у своїй економіці. Якщо він, вочевидь або очевидно, буде вести такі перемовини з Росією і постачати туди озброєння, ну ми ж розуміємо, що санкційна політика, про яку ми говоримо, яка зараз торкається Росії, вона торкається і Китай. І дуже потужно. Тим паче Китай вже зазнає певного санкційного тиску через внутрішні соціальні проблеми. І якщо буде доведено, ще раз кажу, факти постачання зброї, то Китаю дуже суттєво прилетить. Минулого року економіка Китаю розвивалася не так, як вони прогнозували. Зокрема, прогнози китайського уряду були на рівні приблизно 3,5% до 4%. Вони мали на сьогоднішній, мають за підсумками 2022 року лише 2. Це серйозний виклик. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то ВВП Китаю сягнув за 2022 рік приблизно 18 трильйонів доларів. Так, це може видаватися дуже багато, але для країни, де проживає 1,4 мільярда населення, це дуже багато, дуже мало. Для порівняння, Сполучені Штати Америки мають ВВП 23 трильйони доларів, а населення близько 330 мільйонів чоловік. Тобто, розуміємо, 330 мільйонів чоловік і 23 трильйони доларів. І ми маємо 1,4 мільярда населення Китаю і 18 трильйонів доларів. Тобто, гроші фактично у Китаї не настільки багато, як розповідають. Китайське чудо, яке фактично ще було запроваджено за часів не Сі Цзіньпіна, а Ден Сяопіна, тобто дуже багато років тому, воно за часів останнього диктатора китайського зазнає суттєвих втрат. Китайське чудо зникає. Китайська економіка дуже залежна від зовнішніх ринків. І на сьогоднішній день і китайці це чудово розуміють, тому є далекі від думки про те, що вони навіть погодяться постачати зброю Росії. Але на сьогоднішній день проблема заключається в тому, що Китай ще підтримує Росію. От найголовніше, про що ми можемо говорити, згадуючи саме і саміт Великої Двадцятки. Їхнє таке оце мирне послання, про яке вони говорять, воно ж спрямоване на толерування фактично російської агресії. Вони ж її не засуджують. Оце є найголовніша проблема, тому що Китай сповідує принципи диктатури, ті, що сповідує і Путін. Це головніша проблема, яку сьогодні намагаються в тому числі вирішити за рахунок недопущення подібних перемовин. Тому, ще раз говорю, оця інформаційна превентивна кампанія, яка ведеться сьогодні проти Китаю, вона цілком правильна і справедлива. Тому що навіть китайці, які проживають сьогодні в цій країні, вони дуже серйозно потерпають. Соціальна нерівність там просто колосальна. Регіони депресивні, за рахунок яких нарощується оце нібито китайське чудо, яке відбувається, збільшується нібито економіка Китаю, вона не сприяє тому, що широкі верстви населення в Китаї живуть так, як би то могли б собі дозволяють собі в інших країнах. Це є великою проблемою. Я вважаю, що сьогодні світ чимало робить для того, щоб вирішити проблему китайську. Тому що китайська влада, китайський уряд за рахунок дешевої робочої сили збагачується не весь, а лише окремі прошарки населення. Це класична диктатура, комуністична диктатура, яка несе загрозу для всієї Центральної і Південно-Східної Азії. Про це говориться дуже давно, багато років. Якщо брати, до прикладу, дослідження аналітиків США і праці дуже відомого радника ще часів раніше Сполучених Штатів Америки президента Збігнєва Бжезинського, він писав у своїх творах, у своїх працях про те, що завданням світу є не допустити зближення Китаю і Росії. Бо такий союз дуже небезпечний для всього світу. І на даний момент ми якраз і перебуваємо на межі цього. І ми є свідками. Абсолютно. Я вам дуже дякую за таку докладну розповідь. Сподіваюся, скоро побачимося знову. Це був Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».